13 років тому взяли кредит під заставу житла, а сьогодні залишилися без квартири. Родину дніпрянина Олександра Шелудька виселяють із домівки нібито нові власники помешкання. Вони прийшли, спиляли замок на дверях, встановили свій і чекають, доки господарі виселяться. У цій історії розбиралася наша Галина Ізмайлова. Якби ви прийшли з рішенням суду, це були гражданськоправові. А ви сюди зібрали людей силовим методом, зайшли в квартиру. Я розказую, як я должен вести. Власник має повне право заходити, пользуватися, вчинять будь-які дії в отношении даної квартири. Понимаете мене или нет? Я сьогодні представитель собственника. Свою трикімнатну квартиру у будинку 81 на проспекті Слобожанському Олександр Шелудько заклав у 2007 році, коли брав кредит у банку. Виплатити його не зміг. Відтак його борг передали колекторам, а ті – фінансові компанії. Її представник нині показує договір куплі-продажу на його оселю. Запевняє, це через те, що Шелудько не повернув 62 тисячі доларів, які йому позичив банк. Вона була в заставі «Окей-колектор». Правильно, сначала Укрсиба, потом Укрсиба была компания Кейколлект. После этого всего, когда Кейколлект вступил в право собственности, правильно, он его продал нам. Я собственник, я буду не пользоваться, распоряжаться, это мое имущество. Непосредственно компании. Однак Олександр Шелудько, який живе разом із дружиною та дорослим сином, виселятися звідси не збирається. Обурюється, що представники фірми «Силоміць» замінили замок у його домівці і вимагають забратися з помешкання без постанови суду. Є рішення суду, я його або обжалую в суді, або приймаю як за чисту монету і в вказаний термін звільняю квартиру. Ще треба з'ясувати, яким чином, чи на законній підставі взагалі вони передали права власності. Це рейдерський захват, самий звичайний. Наразі я заблокований в квартирі після того, як замінили замок. Я не можу вийти з квартири і якихось рухів робити. Свою адресу, я чув погрозу про те, що мене просто вишвернуть зараз з квартири. З квартири можна виселяти тільки за рішенням суду. З виконавчою службою та поліціянтами, говорить адвокат Станіслав Ліфлянчик. Втім, каже, здебільшого цим нехтують, адже силою це робиться швидше. Тож радить родині Шелудьків звертатися до суду. И то, что они докажут свою правоту, достаточно, в принципе, перспективно. Потому что перерегистрация вот этих вот квартир по долларовым кредитам, она незаконна. Есть такое понятие, как мораторий на удовлетворение вот этих вот долговых обязательств. Все долларовые должники и их квартиры там до определенного размера находятся под мораторием. На них нельзя обращать ипотечное взыскание. И эти действия были сделаны, скорее всего, с наибольшей вероятностью, я не видел документов, но исходя просто из практики, незаконно. Проте судова тягнина может затягнутися на роки, говорит Ліфлянчик. А за цей час квартиру можуть не раз перепродати. Відтак радить і тим, хто купує житло, ретельно перевіряти документ, аби потім не довелося повертати його найпершим власникам. Адже таких історій у Дніпрі, каже адвокат, сотні. Галина Ізмайлова, Роман Вашинов, Олександр Вернигоров, Open News, телеканал «Відкритий».